з 14 липня 2020 року ми знаходимося в кабінеті Відьопольської селищної голови Савелій Діван. Ну, дуже проблемне питання – це наші літні ринки по Євгені Колесніченка. І ми хочемо, ну, по крайній мірі, наша редакція хоче знати вашу точку зору. Як повинні працювати ці ринки і на підставі яких документів ці ринки сьогодні працюють? Ну, у нас їх два, один стихійний. Він сезонний, там практично два місяці виходять наші мешканці своєю продукцією. Тому у нас є наміри навіть прийняти рішення про створення там комунального ринку, але для цього потрібні кошти. Тому я сподіваюся, що все ж таки, об'єднавшись, у нас будуть з'являтися ці кошти в громаді, і ми зможемо це реалізувати. Що стосується ринку Євгена Колесніченка на початку вулиці, він існує також дуже давно. Ну, більше 10 років. Там були встановлені МАФи, дозвіл надавала тоді селищна рада на це все. Все там, що є, це збудовано за особисті гроші тих людей, які там сьогодні працюють. Тобто то їхній вклад і на той момент була підтримка селищної ради. Але тоді був ринковий збір, який сплачували люди до нашого бюджету. Тобто потім ринковий збір відмінили, його, на жаль, немає і ми втрачаємо гроші. Потім була домовленість голови Валентини Михайловни з людьми, які там працюють, про те, що вони офіційно на рахунок селищної ради будуть сплачувати кошти на розвиток і благоустрій селища Відьополь. На сьогодні такі рахунки ми не можемо відкривати, заборонено законом. Тобто ситуація зайшла в тупік. Я чекаю відповідь від нашої архітектури, я хочу бачити, наскільки продлили термін паспорту прив'язки, який отримував депутат Бакалов Юрій Дмитрович. Поки що відповіді ми також не отримали. Він отримав як ФОП, да? Так, звісно. В свій час як ФОП, але сьогодні він вже не ФОП. І коли ми піднімаємо це питання, що так не може бути, що ви функціонуєте, ви працюєте, ви повинні сплачувати податки. У нас йде у цьому питанню великий спір. Ну, всі прибідняються на цьому ринку, але ніхто там з голоду не падає. І ми не заглядаємо в чужий карман. Але я хочу, щоб якщо люди працюють на території громади, для громади має бути якийсь сенс. Тобто ми повинні бути відповідальними жителями нашого населеного пункту. Іначе... Ми перемовини ведемо дуже давно на цю тему, але, на жаль, восени не так, тому що МАФи не сплачують у нас за землю ніяких грошей, на жаль. Ну, виходить, що зараз цей ринок оформлений на ФОП Бакалов, так? Да. Однако там ведет деятельность не ФОП Бакалов. Бакалов там нет. Он сдает в аренду, так понимаю, этим людям. Я хочу, так если он сдает им в аренду, почему за прошлый год ФОП Бакалов показал мне? Вот у всех вопросы сейчас, потому что то, что вы сейчас показали у себя на сайте, да. Вопросы возникли у многих людей. Почему так? Значит, мы кричим, что все плохие, а вот я такой хороший, в конце концов, у нас получился... Как вам наше предложение? Может, какую-то группу создать рабочую? Может, как-то вот, ну, не знаю. Я прочитала ваше предложение. Да. Смотрите, я специально подготовила постанову Кабмина, где четко расписано, что нужно сделать в таких моментах. У нас сегодня полномочий, к сожалению, таких нет. Но, объединившись и ставши громадою, согласно этой постанове, которая была у нас 21 серпня 2019 года, что подписана Гройсманом, у нас такие повноваження будут. І ми зможемо перевіряти всіх на нашій території, хто працює і хто не сплачує податки, і тоді хай вже не ображаються, ми будемо це робити. У нас, на жаль, один інспектор залишився, ця структура була скорочена, і на сьогоднішній день це колапс. Ну, хорошо, ну ми все одно якісь мати речі впливу. Ми можемо психологічно сьогодні вплинути, на жаль. Ну, ми можемо застосувати правоохоронців залучити? Можемо, вони кожного року роблять перевірки, це у них є в планах. Вони виїжджають туди і... Ну, я просто хочу поняти результати тих перевірок. Якщо люди працюють не оформлені, взагалі ніяк. Вони не, це не повноваження поліції. Вони перевіряють, чим вони торгують. Чи там законна продукція, незаконна. Коли поліцейські приходять перевіряти, він спрашує, на підставі яких документів ви торгуєте? І особа повинна показати. Основно повинні задавати такі питання. Регістрацію. Якщо вони там говорять, що вони торгуються свого городу, ну це повинні бути якісь депутатські акти, де буде написано. Ну, Леді Іван, давайте будемо чесно, ми ж не вчора родилися і прекрасно розуміємо. Все, що вони там торгують, ну далеко не сагородовий. Ми не проти, ми бачимо, там і кофе продають, там і вино продають. І от ці всі розмови, що ми це все даємо, ну це все, як-то, виходить... У нас же не стоїть з вами задача закрити. Ні. Така задача не стоїть. Ми хочемо з вами вправитися в русло законне, щоб люди сплачували податки. Я завжди хотів, щоб ці люди оформились вчасними підприємцями, платили. Я пропонувала, але, на жаль, вони працюють 2-3-4 місяці максимум.
Сьогодні процедура відкриття приватного підприємства і закриття 10 хвилин за комп'ютером. Це не проблема. Да. Тому я би хотіла, я б чесно, у них у кожного на руках є інвестиційний договір, який колись я допомогла їм мати. Тобто те, що вони вкладали, у них зафіксовано, скажімо так, на папері. Тому я думаю, що кожна людина, яка вклала частку себе туди, має право оформити ФОП і отримати безкоштовно паспорт прив'язки. Окремо на своє місце. Да. Кожен на себе і працювати спокійно. Ну, напевно, ми таке предложення і будемо вносити їм. Вони знають про цю позицію, ми вже це говорили. Ну, я їм всім сказав, тому люди, звісно, з негативом віднеслись к нашому появлению. Ми вчора, і вчора вже виділися, і там опять говорять, от ми всі продажні. Ну, як завжди, знаєте, ми всі плохі, одні вони хороші, і, знаєте, і починають свої житейські проблеми виставляти, і там мама больна, і папа, і там. Ну, я думаю, у нас у всіх больних людей, ми зараз... Вопрос не вийде. Родиш, я ще раз повторю, не стоїть задача не давати людям працювати. Будь ласка, хай всі працюють. Але ну, всі в рівних умовах. От до мене дійшли інформація о том, що на верхньому ринку чоловік на прошлій неділі там жінка прийшла торгувати своєю черешнею, і у неї виникли проблеми з місцями, хто там торгував. Они начали ну, вот эти местные, к сожалению, ведут себя очень неправильно, и из-за них могут пострадать просто все. Я вам хочу сказать, мы вот с нашей редакцией вот на перронную переправу тоже выезжали. Меня тоже возмутил случай, когда... И так это мы знаем торговлю незаконно. Но уже не обращал никто внимания. Но когда ты незаконный, и кто-то приходит рядом с мной, и ты начинаешь говорить о том, что я здесь более правый, ну это неправильно. Это неправильно, однозначно. Хорошо. Мы бы хотели, конечно, ну мы нам дали запрос, чтобы получить, да, какие вот документы есть на эти торговые объекты. Мы понимаем, что верхний рынок абсолютно стихийный, и я им с ними тоже беседовал, говорю, ребята, нам надо как-то выйти из этой ситуации, но они немножко опасно стоят. Ми... Ну, я дуже сподіваюся, що при об'єднанні, коли у нас відбудеться об'єднання, з'являться кошти для створення комунального ринку. Тобто поселковий совет зараз не зможе ніяких бажаних впливу на це? Тільки ну, на жаль, немає. Тут чітко прописано, громада може. Громада може. Сільські селищні ради. Ну, хорошо. Тоді будемо залучати до наших правоохоронців. І якщо, звісно, вони не стануть більш благоразумними і самі не прийдуть на зустрічу, и сами не поймут, что им надо оформляться, и надо платить, не надо жаловаться, никто сейчас не хочу слушать ничьи жалобы, потому что мы все хотим жить в громаде, и мы хотим жить в развивающейся громаде. А развитие, просто многие люди представляют, что бюджет это где-то здесь кабинет какой-то, что печатаются деньги, а потом раздаются и их это вот. Когда людям это объясняют, что это не так, что бюджет это, что мы заработали, и жалобы о том, что пенсии маленькие, вот эти все продавцы, у меня у родителей пенсии маленькие, так вы хотите, чтобы вы платили? Так платите ЕСВ, и будет пенсии больше, это и все. Это нужно понимать. Да, оформитесь, платите ЕСВ, и получается сегодня мы работаем официально и кормим ваших родителей. А вы, получается, в этом не участвуете. Это несправедливо. Хорошо, мы ждем от вас ответа на документы. Хорошо. Мы ждем мнения поселкового совета, наше предложение по рабочей группе. Мы хотим, чтобы ваши юристы пропрацювали это и дали свой ответ. Але с Богом мы обещаем, что мы продолжим эти проверки и будем залучать эти проверки правоохоронные органы. Це ваше право. Да. Я розумію, що економічний стан, на жаль, не такий, як нам би хотілося, в державі і в людей. Ну, давайте так. Не стоїть питання, щоб люди не працюють. Ну, зробіть хоча б оформлення, і все. І ці 20 підприємців, це 20 тисяч в місяць бюджет поселка. Да, а не бюджет чиїх-то карманів. Ну, вот о чем. Получается так. Хорошо. Ждем от вас ответов. И думаю, что мы еще вернемся к этой теме обязательно. И проверку мы вам. Спасибо. Хорошо.